Так, друзі, всім привіт. Ми продовжуємо проходити Dying Light. Напевно, сьогодні буде вже остання серія. Нагадую всім про те, що буду дуже вдячний, хто підтримує підпискою. Підпискою в TikTok, на YouTube-каналі. Поставить лайк, прокоментує. Напише, що йому подобається, що не подобається. А ми проходимо далі. Такс. Що в нас по завданнях? Евакуація. Потрібно, як то кажуть, зустрітись нам з Раїсом і вирішити всі наші питання, які вже давно чекають вирішення. Отака от тавтологія. Ти що? Ти що нафіг? Вийшли, бодається? Без руки, без цього і бодається. То ще й ніч. Я, блін, поняв. То ще й ніч, курче. Ті бугаї зараз будуть за мною бігти, дурні. На тобі з локтя, паскуда. Взагалі правильно біжу, ні? По-моєму, правильно. Спуститись в каналізацію. Ну давай спустимся. Rice made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Haran with the rest of Zara's research. I can't let that happen, and Rice knows it. Так, поїхали. Так, погано, що постійно ліхтарик виключається. Ну, але що зробиш? Знову в каналізації, знову. Тільки не розказуйте, що я маю бігти знову, блін. Це ж не може бути такого. Це ж було вже. Здоров, Денис, здоров. Походу, да. Буде треба бігти по каналізації. А нащо це, якщо були двері близько відкриті? Щось мені це все не подобається. Занадто багато. Так, бачу труби. Бачу труби, значить мені десь треба наверх, так? Ну давай пробуємо так. Оп. Обійдемося без труб. Тут електрика. Тут електрика. Йоприн театр. Що ти тут, Денис, чи нема тебе? Де? Ах ти диви, я вже тут вийшов. І тут бугай іде. Бугай, бугай. Ні, ну з бугаєм я не буду битися, бо мені гай. Та ти можеш бі... А, тут вода. Чо? Довбаний плювальник, ну його нахер. Можна якось тут вийти? Можна чи не можна? Та йди нафіг, ти замахав, блядь. Ааа.
знову, блин, тут це Японія. Знову з тими кранами, знову то відкручувати все. Відкрутив? Чи відкрити 2 години? Ой-ой-ой, а куди тут іти? Боже, я не до вас. Так. Бачення. Бачення. Чого такі аж складні махінації, не знаю. Rice made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Haran with the rest of Zara's research. I can't let that happen, and Rice knows it. Так, вийшов я. Тихо. Тягнуся. Треба оббігати. Та біжиш ти. Що ж ти такий повільний? Як показує карта, то мені сюди. А як мені туди добрати? Ага, сюди. Ні, не сюди, треба знову ходити наверх. Закрутили, завертіли вони тут, звичайно. Файно, але больно. Мухи літають. Так, ну, я так думаю, що десь сюди треба йти. Сюди. Так, нема часу на торговців. Прыгаешь ты. Маю навик проходу з локтя, але щось він той навик так працює раз через раз. Або раз через три. Так, з походу я на місці. Походу на місці. Заходимо. Ви переходите до заключної стадії гри. Ця частина проходиться в одиночному режимі, і ви не зможете повернутися в інші локації. Ви зможете вернутися до дослідження храну після завершення гри і завантаження останнього збереження. Чи хочете ви продовжити? Звичайно, що хочу. Rice made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Haran with the rest of Zara's research. I can't let that happen. Поїхали. Поїхали, вияснимо питання з тим одноруким бандитом. Ой, оце погано. Тут починаються нападки, я так їх не люблю. Їх не люблю, просто капець. Ті нападки. І ніяк не відходиш від них. Ха-ха-ха.
shit, what the hell? Dogs just wanted to. I knew you could not resist, Crane. Oh, would you just shut up? You're the last thing I want to hear. What? Hear me? What a brilliant idea. Той паскудник. Much better. It is fitting that an orchestra plays when kings clash. Диви-диви! Тут ще й пугає є. Ямастий. Що? А чого в мене кошка не працює? Та пішов ти нафіг, дивиш. Диви, скільки їх тут є, просто жесть. Куди бігти, блін? Куди бігти? Давай по одному. Диви, просто загасили мене толпою. Які ж говнарі, блядь, то треба було наліво бігти. І тут аж Much better. It is fitting that an orchestra plays when kings clash. Просто знущається. The agents of my will. Run, Crane, run. Кошка не працює, what you slaves would, right? Run or die. Знати би, що куди бігти. Та як ти не допригнув? Диви, не допригую. Сучара, а ну давай. Диви, скільки їх тут є. Горіть нахер. Куди я впав? Куди я впав? Лічися. Блять, а тут зараз ці кровососі будуть. Кровососі. Диви, вже їх кріпить мене. Та біжи ти, кусок рахіта, блин. Кусок ти ж рахіта, блин. Та ні, та це без варіків, ти подиви, він... Ой, мати рідна, що ж тут, блін, за місія-то така? Вроді би на легкому прохожу, а мене кріплять, як не знаю. А, все? Пішов він нафіг. Погнали. Та біжи, блін! А, тут можна було випрыгнути, оце я затупив, ладно. Бігти треба, бігти, бігти, бігти. Жити кусок рахіта. Кошка тут спеціально не працює. Полетіли. Підкат. Чари, диви, скільки їх тут є. Біжи, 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 біжи. Я тебе прошу, біжи, блядь, не зупиняйся. Просто біжи, блядь. Я маю вже руки спотіли. Сучара, диви ззаду. Бля, які ж говнарі. Ще вилазить. Ще вилазить. Ну тут прыжок віри має бути. Прыжок віри, давай, давай, давай. Пішли нафіг, собаки.
це спринт. Так, треба поліпити свою зброю. А, її взагалі неможливо. Давай її розберу нафіг. Поставлю це собі. Де я виліз? А, то та арена, походу, да, то та арена. Quite an entrance. Perhaps you are a king. A king of mud. Dear Crane. Accept an offering to the king. You cannot kill me. You cannot defeat me. You cannot even reach me. Так, в мене там якісь очки навиків є. А що я тут можу вкачати? Та, в принципі, я ще покачаю, та і все. Окей, все. Погнали наверх. And you try and try. Let me offer you a bit of accompaniment. The music of suffering, played by slaves. Perfect for a slave. Дивіться, як він психологічно впливає на мене. Come on, faster, goddammit. Come on, goddammit, bastard. Злетіло. Не знаю, куди біжу. Надіюсь, що правильно біжу. Карім? Крейн. Карім, I said you would come. Карім, що тут сталося? What the fuck is going on? This is what we get for trying to make a living. Rice betrayed us all. Yeah, I'm on my way up there, Kareem. I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands. Not this way. We've laid mines on the two floors above us. Go through the second block as high as you can. Then you can come back. Дякую, Карім, що ти мені підказав. Шкода тебе, капець. Ти був нормальний чувак, Карім. Ой-ой-ой. Диви, не загасиш того чувака. Все, пішов на нього. Karim managed to warn you, did he not? I was right to shoot him. Some might think it unsporting of me, taking aim at you like this. I liked you better when you didn't talk so damn much. But I consider it a matter of, let us call it, leveling the playing field. That is a term you can understand, yes? Хорош. Так, з тих додіків треба якось. Ой, впав. Ха-ха, лошня. Молодець, що ти впав. Горіть. Знаю, чи я сюди йду, чи не сюди. Десь треба вище піднятися, наскільки я розумію. Ліхтарик. Так, не займайте мене. Ooh.
взагалі. Тут люди толкаються. О, бля, бугай. Тікати. Тікати, бля, не оглядатися. Так, тут бачу, виходить весело. Молоток в мене швирнув. От мразь. Такс. А нафіг ти сюди виліз? Ладно, добре. Хай буде так. Давай сюди. Давай, так. О, нарешті драбина. Полізь. Їздиш. Не переживай, пес, я не вдарився. Я живучий всіх живих. Я до тебе зараза доберуся. Політай трохи. Тобі не завадить, такс. Тви! Там той бугай десь знизу стоїть і мене гасить. Ніхрена собі. Бігти, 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 бігти. Ракета, мабуть. Я до тебе паскуда доберуся зараз. Consider yourself a member of an exclusive club. Where are you hiding, you fucker? Sad for you, it is a club I mean to disband. Хитає, аж страшно йти, якщо чесно. Ясно. Ясно, зрозумів. Такс, давай переграємо, що зробиш. Або можу розбігтися. Є. Не люблю ці такі приколи з тими розбіжками і з тим всім. Прям ціла схема. Мені цікаво, як він однорукий сюди задерся. От серйозно. З моєю рукою. Як він сюди вибився? Ще наверх. Напевно, вже кінець. Так, пішла кат-сцена. Кат-сцена, кат-сцена. So, face to face again. I guess that means I don't need this anymore. With or without it, Suleiman, you're dead. Come now, Crane. Do not pretend you don't care.
How many lives depend on this disc? Hundreds? Thousands? Perhaps billions? Бляха, я втикнув. Я втикнув, ну що ж. Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Hundreds? Thousands? Perhaps billions? Який ти пес, на кришу кинув мене ножа. You are right about one thing, Crane. Сулейман is dead. Ясно, тут треба бути дуже пильним, тому що буквально секунда і все. Thing, Crane. Сулейман is dead. He died with his brother in this city. Ага, тяжко попасти. You don't even belong here, Crane. З одною рукою. You don't know what suffering is. Мудак. І тут я втекну знову. Я думав вже все, але тут дуже довга бойовка, бачу, буде. You are right about one thing, Crane. Сулейман is dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. Получай в кабіну. Та що ж тут, блін, я пустив. Воно так різко появляється, що не встигаєш зреагувати. You are right about one thing, Crane. Сулейман is dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. Диви, копнув мене. I will teach you, Crane. You will suffer alongside me. Yes, go on. You cannot resist. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it! Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number one. You're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony. Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man. Good. Take your vengeance. Will you just shut the fuck up? Тут я бачу пожар. Він хоче просто лишити його, щоб я, напевно, зомбі з'їли. О, ясно, тут появилися спецслужби, як завжди вчасно. Ах, ти диви, як кажеш, мав. Blink of an eye. Яка паскуда живуча. Просто жість. Яка живуча паскуда. But now you dangle on the edge of life and death. While the GRE wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disc. So that there is at least a chance that Haran might live. And I will make your death painless. Or resist. And doom the city along with you. You have until the count of five. One, two. All right, here. That's that for a decision, asshole. Козля.
want? Rise already told us he had that dead scientist data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here. Get the rest of the research and come with us. I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit. Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you. No, not anymore, it's not. I'll be in touch when I've decided what to do next. Давайте, крутіть педалі звідси. Yeah, Doc, I hear you. What's going on? The analysis just finished on the tissue samples. The results are... Well, I don't think the word phenomenal is too strong. Crane, if you can recover Zara's data, I'm certain a cure is within reach. All right. Hey, we'll talk about it next time I see you. Speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night and good luck. Вот такий от фінал, друзі. Дякую всім, хто дивився, хто був зі мною, хто слідкував за проходженням. Підтримуйте лайком, підтримуйте підписку, україномовний контент. На жаль, не знайшов української озвучки. Але старався всіма силами українізувати дану гру, тому не судіть строго. Дякую всім і до нових зустрічей.